На календарі 4 вересня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6:25, захід о 17:42. Місяць у Козорозі, йде 25-та місячна доба. За народним календарем 4 березня – Лев Катанський. На Льва Катанського не можна дивитися на падаючі зірки. Якщо у цей день тане, то довго наростане. Хмари пливуть швидко і високо до гарної погоди. Снігові замети в цей день обіцяють пізні трави. А ось якою буде погода сьогодні, 4 березня. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 4 березня 2016 року у Миколаєві та області хмарно. Вночі та вранці дощ. Вітер південно-західний, 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 93%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів тепла, а в день 8 градусів із позначкою плюс. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 7. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 6, плюс 9 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Хай вам щастить!